Нині в Тернопільському обласному осередку ММА під орудою трьох тренерів та одного судді національної категорії займається понад 300 спортсменів, серед яких є як титуловані борці, так і початківці. Команда готувалася десь за півтора місяці до змагань. Саме складно, напевно, в роботі було те, що було досить багато дітей, молодих, які виступають перший раз. Перший раз вони не мають ніякого змагального досвіду і потрібно було правильно налаштувати їх. Але впевнений, що хлопці справляться з цією задачею і сьогодні продемонструють досить високий рівень. Стартували на змаганні юні спортсмени молодшої вікової групи, для яких турнір став першим серйозним випробуванням. Не дивлячись на те, що більшість з них займається єдиноборствами лише декілька місяців, це не завадило їм здобути як призові, так і чемпіонські місця. Я не знайшовся впевнено, але для мене це не було виграш, бо це він ще дуже замалий для мене. Які собі ставиш цілі в житті саме в цьому виді спорту? Ставив, щоб я був хорошим чоловіком і досягнув всього в себе в житті. Змішані єдиноборства – динамічний, непередбачуваний, а подекуди доволі жорсткий вид спорту. Драма, яка відбувається на рингу між суперниками, підсилюється спалахом емоцій вболівальників, що додає її експресії. Вадим Костик обрав для себе цей різновид боротьби лише півроку тому. Вважає, що не помилився, оскільки завдяки цьому виду спорту виробив у собі риси характеру, яких йому бракувало. Спорт подобається. Емоції зашкалюють перед боєм, але головне не боятися йти вперед і перемагати. Це подарило такі незабуваємі відчуття. І займайтеся, займайтеся і ще раз займайтеся. Як зустрінеш там у переулку, останці мене поможеш. Серед тернополян у категорії молодших дітей віком 10-11 років чемпіонський титул здобув Роман Коцюба. Серед молоді у вазі 61 кілограм друге золото дісталось Валерію Рибіну. Кращим у вазі 66 кілограмів став Максим Предко. У загальнокомандному заліку наші борці показали другий результат, поступившись за набраними балами команді «Воїн» з Луцька. Третя сходинка п'єдесталу у киян з клубу «Грека ММА». Кращі спортсмени увійдуть до складу збірної команди області для участі на всеукраїнських чемпіонатах. Юрій Луговий, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.